повітряні та мильні кульки, шумові інструменти та кумедний носик – основні принади лікарняних клоунів. Больнична клоунада – це один із варіантів знайти себе. На якийсь момент стати дитином, вспомнити свої мрії. Сьогодні ці веселуни отримають нове вбрання. Моя близька приятельниця, вона там веде курс по дизайну, Струкачева Людмила, дала завдання студентам придумати, розрисувати медичні халати під клоунські якісь штучки такі. Таким чином, випускники Миколаївського університету кораблебудування зробили маленький внесок у благодійну справу. Ольга Мануйлова зацікавилася подібною діяльністю 4 роки тому. Закінчила спецкурси. Це взагалі необычайно чудесний чоловік. Вона працювала в банку. І от коли тут в лікарні зустрічаються її колеги, а вона, так сказати, от в костюмі лікарняного клоуна, у всіх такі великі очі становяться. А що ви тут робите? Наша задача, щоб ребеночок немножечко відключився від того, що він в лікарні, він такий от лежить больной, йому нічого не хочеться, лазочки у нього больненькі, а ми, мамочка сидить така грустненька, а ми повинні якось його зробити так, щоб ребеночок звернув на нас увагу, щоб він забув, що з ним відбувається, де він знаходиться, що він в іншому світі совершенно. Встановити контакт із дітьми непросто, але ігри та кумедні розмови переконують, що все робиться від щирого серця. Клоунам потрібно народитися. Це повинна бути велика любов к людям, к дітям. Ця робота не оплачувана, це волонтерська робота. Тому тут потрібно знаходити ще й вміти свободне час, допустимо, не поїхати кудись, а прийти в лікарню. У Миколаєві лікарняні клоуни почали діяти з 2012 року. Намагалися долучити до своїх лав якомога більше добровольців. У нас була акція на вулиці в минулому році. І от підібралися ще парочку чоловік, вони там к нам. Ну, ладно, ну, хорошо, ми спробуємо. От мужчина у нас к нам таким образом прийшов. В'ячеслав обожнює дітей. Після повернення з АТО вирішив, щоб світ був добрішим, малечі потрібно приділяти більше уваги. Діти – це наше будущее. Будущее України. Без дітей не буде України. Тому я тут. Я їх лічу і хочу, щоб вони радували своїх родителей і окружаючих. Ну і желательно повторяли те, що ми робимо теж. Також допомагали людям. Маленький Єгорчик лікарняних клоунів бачить вперше. Звісно, дитю, коли 2 годика, це дуже тяжко. Особливо, коли дитя гіперактивне, бідні медсестри і медперсонал, і врачі, тому що справитися дуже тяжко з дітками. Коли виходиш, а тут такий праздник душі, веселья і музики, то, звісно, дітям намного проще до цього відноситися. Пускай таке буде почаще. Йдеш для того, щоб потім дітки вже виросли і дорослими, не боялися навіть ходити до лікарні. Може, і така місія повинна бути. Клоун – це казковий персонаж, який дарує надію на те, що чудо здійснюється. В це варто лише повірити.